багато мін, багато трупів. Це може видалити це, чи що я не знаю. 5 кілометрів йшли під щільним обстрілом, пригадує Сергій Харчов. Саме страшно, коли починається обстріл з мінометів, градів. Ми йшли, нас обстрілювали 120-го міномета. По дорозі ми дуже довго бігли, ми 40 хвилин десь по дорозі бігали, нас обстрілювали. Якби ми стояли на місці, то нас би, тобто не було б живих вже. Бойовий шлях 35-річний Сергій Харчов розпочав на посаді водія-сапера у Національній гвардії України. До того, розповідає, 4 роки відслужив за контрактом і повернувся до війська в перші дні повномасштабного вторгнення. 5 лютого 2024-го для виконання бойових завдань, каже, виїхали до населеного пункту Роботине в Запорізькій області. Ми виходили, мінували, замінювали проходи, ставили мінні поля. Вся робота проходила тільки ночі. Ми заходили рано-рано по сірому, щоб ворожі дрони нас не так бачили. От, робили свою роботу і виходили. Якщо ми не встигали за ніч зробити роботу, ми пересиджували цілий день в бліндажах з хлопцями, які сидять на передовій. От, а на слідуючий вечір виходили. Сергій Харчов каже, на собі носив амуніції і боєприпаси вогою з дорослу людину. Коли йдеш на вихід, збереш з собою, виходить, бронежилет, каска, автомат, 6 магазинів по 30 набоїв, 2 гранати, 2 міни, які важать по 10-12 кілограм. В сумі виходить десь 50-60 кілограм. Плюс ще, коли буває в нагрузку колюча проволока, називається його ЗА, десь її вага кілограм 10-12. Пройти з цим 5,5 кілометрів – це дуже важко. Під обстрілами. Обстріли, пригадує, тривали цілодобово. Там все всього – гради, шаби, Оріхово, кабами стріляють, розбивають все повністю. Накопичували міни, носили, получається, з місця вигрузки. Кожен день там по 20 мін переносили там 1,5 кілометра. Вони важкі, тобто ти зараз 5,5 кілометрів з ними не пройдеш. Так як зупинятися там не можна. Дистанцію потрібно тримати, тому що зразу, якщо скупчення, велике скупчення людей, вони зразу починають великий обстріл. Колючий дріт, говорить, нас гвардієць розтягували за кілька десятків метрів від ворожих позицій. Ноль, виходить, позиція, посадка наші сидять хлопці, а там метрів 40-60 вже сидять ці. Ми перекривали проходи, щоб вони не могли до них ходити. Та зверху кидалися ПМДшки, протипіхотні міни. Вранці 12 березня міна 120-го калібру вибухнула у 2 метрах від нього, каже сапер. Коли вихід, ми падали на землю, тому що коли міномет взривається, осколки йдуть по землі вище десь 60 см над землею. Ну, метри 2-2,5, тако повезло, що снаряд пішов якось тако більш під низ, під асфальт. Іскри, це все вирва, виходить, з землі. Командир ж розвернувся, кричить, в мене позивний був корт, каже, з тобою що? Я кажу, все нормально. За словами нацгвардійця, на одному з бойових виходів на лівій нозі розірвав зв'язки. Зараз, каже, готується до операції. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.